Обидва палаци Бельведер збудували як представницьку літню резиденцію для принца Ойгена Савойського, напевне, найвидатнішого воєначальника свого часу. З 1714 до 1716 років відомий архітектор Йоганн Лукас фон Гельдебранд збудував перед міськими мурами нижній Бельведер. Верхній Бельведер спочатку спроєктували як відкриту на всі боки садову альтанку. Втім же за короткий час нижній палац не відповідав представницьким потребам принца. 1718 року розпочалося будівництво верхнього палацу. Сьогодні домінуючий верхній Бельведер разом з меншим нижнім Бельведером і просторим садом становлять унікальний бароковий ансамбль. Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое.